Всім привіт, народ, з вами Вася, ви на каналі Чоткий Паца. І я і людина, котра не один раз получала п***ди на сільській дискотеці. Тоді, якби не чебурек, я не знаю, я би певне. Все. То сьогодні я вам розкажу, як вести себе на сільській дискотеці і не получити при цьому п***ди. Бути на дискотеці в селі – це дуже специфічне заняття. Ну, десь там плюнув не на той капець, ну і ти вже получаєш пи***ди. Подивився не на ту бабу – получаєш пи***ди. Дим від твоєї сигарети пішов не в ту сторону, і тебе вже несуть п'яного битця. Того от вам золоті правила, як не получити пи***ди, нормально віддихнути і не получити пи***ди. Щоб не вмерти від передозу, зроби собі так звану прививку. В селі ти по-любому будеш бухати. І така фігня, як цироз печінки, це взагалі не аргумент. То перед п'янкою випий 50-100 грам водки або якоїсь іншої фігні. Води з унітазу. Но не перестарайся, бо буде отако. А за деревом ти вогу. Ось і кончився ліс. Перед своїм клубом тебе можуть побачити місні авторитетні пацани, які є своєрідним оберегом від підасів з інших сіл. Вони є першими людьми, котрі можуть дати тобі тягла. Тому, щоб його не получити, подумай наперед. На самому вході тебе може зустріти секюріті. Но не у всіх клубах він є. Тому, якщо хочеш обійти його і це зробити безплатно, покажи, що ти чіткий пацанчик. Але якщо у тебе нема нічого чіткого, не пройдеш, треба купити. А ти що собі думав? Ніколи не роби отак. Не забувай пригощати людей всередині, щоб мати потім хоча б якусь кришу. Ну бо мало ли коли вона тобі пригодиться. Лиш дивись, не причастись там до такої степені. Щоб склеїти якусь малу, просто постав стільчик на серед залу і сядь на нього. Чи воно поможе? Я хую знаю. Ну, мені помогло. Якщо все ж таки тебе йдуть пиздити, а ти хочеш себе від того вберегти, хоча хуй вбережеш, того як треба і не треба себе вести. Блять, без роз'їбу. Блять, без роз'їбе. Алло, ма? Чебурек, дай йому пизди, у тебе лапа легше. Ну що, короче, на сьогодні все. Підписуйся на канал і не забувай, що самий чіткий комент попаде у наступний відос. Так що давай не лінуйся, напиши і може дійсно будеш в наступному відосі. Треба було сніговика з гною зліпити. Він файно ліпиться. Самий лучший спосіб поставити на машину литню резину і начать дрів. Конечно, очко зжимається, но зато прикольно. Вертуха! Во ім'я Отця і Святого Духа! Іду я дримбати свій пацюш. Якби я вас не дивилася, то подумала б, що ви втекли з психушки на довічний срок.